Переоцінка цілісного майнового комплексу теплоелектроцентралі, а зокрема збільшення ставки орендної плати. Це основне питання, яке розглядатимуть на сесії міської ради 31 березня, обговорили депутати, члени комісії з питань комунальної власності, бюджету та фінансів з міським головою Владиславом Матрошенком. Звісно, щодо переоцінки, я не можу зараз прогнозувати, яка це повинна бути ціна. Але ж я можу точно і однозначно зазначити, що попередня оцінка робилася у 2013 році. Вона складала приблизно 129 мільйонів гривень цілісного майнового комплексу. І вона робилася при курсі 8, приблизно. Оскільки зараз ми маємо там приблизно 26,2 курс Національного банку, і очевидно, що складова собівартості тарифа, а очевидно, що і валової виручки цього підприємства ТЕЦ є енергоносії, вони прив'язані до, скажімо, долара, до валютної складової, то і вал випущеної продукції, а це гігакалорії і мегавати, вони значно зросли в ціні, і відповідно і оцінка підприємства, вона також очевидно, що буде десь корелювати з цим, з таким показником, як вал річної продукції. Річний вал продукції. Таким чином, оцінка майнового комплексу ТЕЦ цьогоріч буде змінена, адже це залежить від багатьох факторів, зазначив Владислав Трошенко. Орендна ставка з 2013 року становить 8% від вартості цілісного майнового комплексу, проте зараз пропонують збільшити її до 10%. Чи вплине цей показник на тарифи за тепло та які кошти сплачуватиме населення? Ми беремо приблизно сьогоднішні параметри 129 мільйонів і 8%. І людина платить 554 гривні. Далі, якщо ми візьмемо параметри оцінки, очікування, я не можу сказати скільки, але однозначно, що це не буде мільярд, і однозначно, що це не буде менше, ніж 129. Так? Значить, приблизно це орієнтовано від 200 до 300. І ставку візьмемо 10%. 10%. Ми маємо від 564, відповідно 300 до 584. Мер міста зазначив, що максимальний вплив на витрати населення, а саме на тарифи, буде на рівні 3%, а тарифи для підприємств зростуть приблизно на 2%. У місцевий бюджет ці зміни приноситимуть близько 5 мільйонів гривень на рік. Владислав Трошенко запевнив, що на соціально вразливі верстви населення, ті, які мають субсидії, ці зміни не вплинуть. Я з повним переконанням кажу вам, що соціально вразливі верстви взагалі не постраждають, тому що це буде складова субсидії, все одно вона перекривається субсидією. Тобто, люди не постраждають абсолютно, це не збільшить на них навантаження фактично. А міський бюджет додатково отримає 5 мільйонів. Це рішення Владислава Трошенко вважає компромісним. Воно дозволить зберегти баланс інтересів між містом, населенням та підприємством, зокрема. Представник орендаря Олександр Корчинський погоджується з міським головою. Каже, переоцінка комплексу необхідна. Дійсно, переоцінка цілісного майнового комплексу – це є безумовним правом Чернігівської міської громади. Більш того, по всіх правилах її таке треба робити приблизно раз у 3 роки. Це абсолютно нормальне дійство, раз. Второе, на тарифи воно повлияє не дуже сильно, перше – проценти. В то же время депутаты должны четко понимать, что они фактически принимают такое политическое решение. Вот. А уже дальше, когда будут цифры по оценке, тогда можно будет
применять ту или иную процентную ставку. Олександр Корчинський також повідомив, що очікується підвищення оплати за газ для населення у два рази. І на цей фактор, на жаль, ніхто не може вплинути. Рішення приймає Кабінет міністрів. Ця ціна ожидається приблизно на рівні 5500 з НДС або 4583 без НДС. Чим це обусловлено? Це обусловлено обов'язковим довести стоимость этого газа до уровня не менее 75% от ее рыночной цены. То есть, если сегодня 2500, а будет 4500, то, соответственно, тепловая энергия подорожает. И это фактор объективный. Тарифы устанавливает исключительно регулятор. И на эту цену регулятор тоже не влияет. Это решение должен принять Кабинет министров. Чи прийматиме це рішення уряд і коли, наразі невідомо. Проте, якщо все ж Кабмін його затвердить, то нові ціни з'являться не раніше нового опалювального сезону.